Новачка знайшли. Зухвалий, але талановитий. А якщо ми домовимося, і він сам ляже, ти забезпечений людина. Де тренуєшся? На брусах. У дворі. Правило бою в житті одне. Або він тебе, або ти його. Все. Дистанцію тримай. Правило бою. Має руки, як молоді, мені нужно серебро. Ще раз тут побачу. Пошматую. Правильно. Нокаут. Вийшов на старт, но я пройду этот слалом. І зал кричит, как канат, натянуты мои нервы. В житті все не так. Я прийшов, щоб стати первым. Правило бою.